Господарство на замок, струсили пили з дорожніх валіз і в дорогу. Майже 6 десятків людей золотого віку відправилися у Лімницю на відпочинок і оздоровлення. Дехто уже не вперше, а от івано-франківчанка Віра Павлівна довго не могла наважитися на таку авантюру. Все ж їде із позитивними очікуваннями. Ну, щось таке, розважальна програма, трошки спортом може позайматися, хоч мені вже 77 років. Це другий заїзд із 4 запланованих і лише на весняний сезон, розповідають у профільному департаменті. Золота пора у Лімниці також осінь, період, коли табір не приймає школярів. Плануємо, як і минулого року, що й осінь, десь, напевно, 4-5 заїздів, знову ж таки, в залежності від того, як зможе Лімниця в той час приймати їх, як будуть погодні умови та інші обставини. Кількість бажаючих і кількість тих, кого ми зможемо направити, поки що десь вона так співпадає. Загалом на 4-денний весняний відпочинок уже наважилися 2 сотні івано-франківських пенсіонерів. На них чекає насичена відпочинкова програма. Зокрема, спорт, кіно, танці, майстер-класи. Та на цьому, запевняють у мерії, подарунки для них не завершуються. Не тільки табори, це й комп'ютерні курси, це й курси англійської мови, це й танці по неділях. Тобто все, щоб забезпечити, знаєте, легку, спокійну старість. Ірина Головенко, Марон Василик. Новини на Вежі.